Це Зефіль Фінс Бідоте. Київ – сучасна європейська столиця, яка динамічно розвивається. Сьогодні Київ змінюється, стає гарнішим, комфортнішим, будує своє майбутнє. Генплан – це системна робота, що ґрунтується на глибокому аналізі планів забудов. Цього року ми створили асоціацію «Київська агломерація», членами якої стали представники 19 громад, прилеглих до столиці населених пунктів. Представники ще 30 громад планують приєднатися до асоціації. Наша мета – об'єднати зусилля для подолання спільних викликів. Я переконаний, Київ може і повинен посісти високе місце в міжнародних рейтингах, найбільш комфортний, дружний та безпечний міст світу. У 2008 році стало зрозуміло, що чинний генеральний план не виконує свою регулюючу роль. Що саме спричинило такі висновки? По-перше, за чинним генеральним планом планувалося збільшити площу міста майже вдвічі, приєднавши до нього 64 тисячі гектарів території. Це десятки населених пунктів. По-друге, в нього було хаотично внесено сотні змін, що спричинило усінення існуючої забудови, масову забудову зелених зон, забудову історичного центру висотними об'єктами. Крім того, було зроблено помилку в прогнозі чисельності населення на 2020 рік. По чинному генеральному плану було зроблено прогноз на 2020 рік, що населення буде складати 2,6 мільйони, а вже сьогодні фактично населення перевищило 3 мільйони. Станом на 2019 рік в місті Києві вже 1,2 мільйона автомобілів. І кожного дня в місто в'їжджає більше 200 тисяч автомобілів. Які ж принципові ознаки нового генплану? Перш за все, в ньому відображені пропозиції, які ми отримували при спілкуванні з киянами та отримуємо на сьогодні. Генеральний план розроблено в існуючих межах міста без значного розширення його території. Для збалансованого розвитку Києва та області пропонується сформувати київську агломерацію. Розвиток агломерації базується на формуванні єдиного транспортного каркасу, який забезпечить зв'язок між населеними пунктами, доступність населення до місць прикладання праці, рекреаційних зон та важливих інфраструктурних об'єктів. Загалом намічено зменшення площі промислових та комунально-сільських територій до 5,5 тисяч гектарів, а на їх місці розміщення інноваційних парків і житлово-громадських комплексів. При цьому кількість робочих місць зросте з 1,7 до 2,5 мільйонів. Основні положення проєкту генерального плану розглянуто нашими колегами, експертами з Німеччини, експертами Світового банку, Ради Європи. Отримано їх поради та пропозиції. Всі їх пропозиції ми врахуємо в проєкті нового генерального плану. Впевнений, що реалізація генерального плану зробить Київ сучасним та комфортним європейським містом. Шановні кияни, дякую за увагу. Дякуємо вам. Прошу зайняти своє місце в залі. Дякую. Дякую.